Пешеходный переход на Киевской трассе возле Новой Елизаветовки Ширяевского района. Жители соседнего села Армашовка устраивают ходячий протест, блокируя движение. Их цель – добиться распаевки земель колонии, находящейся в селе. Сейчас на их сельхозугодьях работает частная фирма по договору найма, руководитель которой регулярно вступает в конфликт с местными жителями. Я пенсионерка. Всю жизнь проробила. Тут у мене 43 роки стажу. Я не маю права. Батьки мої тут жили, родилися, робили. Вони померли, нічого нам не оставили. Ми теж не вічні, ми теж померемо, теж своїм дітям нічого не оставимо. Приїхав якийсь Горлачов, хто він такий, що він, ніхто нічого не знає. Захватив всі землі, навіть угрожає нам. У мене багатодітна сім'я. Діти, я не маю чим кормити. Ми не можемо прокормити, допустим, взяти свиню для дітей, там, ну, щоб господарство, худобу. Косить нам навіть зараз запрещають, і сухостой не можна брати. От. І якось обідно. Зараз у нас хто керує? Є начальник установи, є директор установи, і є в нас якийсь смотрящий. Він кур'єрує зараз всіма полями, керує директором і керує начальником. Щоб звернулася райрада, Одеська обласна рада, до Міністерства юстиції, хай виділять нам всього-навсього 1000 гектар. Руководство райгосадміністрації заявляє, що землі колонії не підлежать розпайовці по закону. Чиновники предложили людям альтернативний варіант. Землі державних підприємств розпаювання не підлягають. Громаді була запропонована альтернатива щодо виділення земель в натурі на особисте селянське господарство, так іменуємо ОСГ. Речь идет о землях Армашовского сельсовета, а также соседнего Новосветовского сельсовета. Однако компромисса пока что достигнуть не удалось. Люди настроены решительно и обещают, что это не последняя акция протеста. Константин Гречан и Владимир Ивжич, телеканал «Репортер».